Смілянський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді до Дня матері, котрий Україна відзначає щороку у другу неділю травня, започаткував флешмоб «Дякую тобі, мамо». Смілян закликають долучитися до флешмобу в соцмережі Facebook та креативно привітати найрідніших. Невдовзі Україна буде святкувати чудове весняне свято День матері. На офіційному рівні йому вже більше 100 років, а святкується воно в понад 50 країнах. В Україні немає сталого дня, але відповідно указу президента кожного року, другий тиждень травня, це є офіційно для святкування Дня матері. Цього року це 9 травня. Це дуже чудове сімейне свято, коли діти вітають своїх мам, дарують їм подарунки, квіти, слова вдячності та любові. Наш центр щороку приєднується до вітань мам, і цього року ми також не стоїмо осторонь. Ми вирішили створити вітальний флешмоб «Дякую тобі, мамо», але він буде проходити в мережі Facebook. Цікавим також і той факт, що в цьому флешмобі може взяти участь будь-хто, хто хоче привітати свою маму, незалежно від того, дорослий ти чи ти дитина, але якщо в тебе є бажання, ти можеш зробити це в мережі Facebook і подарувати мамі приємні слова. Для того, щоб стати учасником флешмобу, потрібно здійснити декілька кроків. По-перше, вам потрібно підписатися на нашу сторінку в Фейсбуці «Смілянський центр соціальних служб». По-друге, вам потрібно створити креативне привітання мами. Що це означає? Це може бути фотографія із словами підтримки, словами вдячності, вірші, відеозвернення і взагалі будь-що на ваш вибір для того, щоб висловити свої слова вдячності та любові до важливої людини. Створити це постом і виставити на своїй сторінці в мережі. Але ще важливий є той момент, щоб до цього додати два хештега «Дякую тобі, мамо» та «Смілянський центр соціальних служб». Після того, як цей пост буде на вашій сторінці розміщено, напишіть нам коротеньке повідомлення «Привітала маму» або «Взяла участь» для того, щоб ми просто не загубили ваше привітання і знали, що ви точно є учасником нашого флешмобу. Чому це важливо? Тому що троє людей, чиї пости наберуть найбільшу кількість лайків, отримують подарунки від нас, і таким чином буде приємний настрій у ваших мам та у вас, тому що ви стали переможцем нашого флешмобу. Про результати цих голосувань та відбору буде оголошено 12 травня, знову ж таки, на нашій сторіночці, а з переможцями ми зустрінемося в окремий день для того, щоб вони отримали свої подарунки. Ми запрошуємо всіх бажаючих долучитися до цього флешмобу. Вітайте мам, даруйте їм позитивні емоції, отримуйте наші подарунки. Давайте зробимо цей день яскравішим.